Лаундж, дежурливо посміхнувся, вже давно немає. Все почувши, хлопченятко зраділо без краю. Тоді пряник потримайте, а я пострибаю. Подивилися в театрі, ну, п'єсу люди. Довго потім про ту п'єсу говорили всюди. Це трагедія велика, а не просто драма, що такого драматурга породила мама. Батько дивиться у зошит. Двійка, двійка, стыд і срам. Їй правду побоявся показати таким батькам. А і Васик по шоколаді перед ним стоїть як туз. А чого? Пита боятись. Я тебе не бою, гус. Як у тебе образ пух, каже Гнат Федоту. Юринда, це мене брат Гуля від компоту. Перше чув, що були від компоту Гулі. Так на мене він шлетів, будучи в каструлі. Зі стіни гласить афіша, що концерт сьогодні. Ні, зазначені артисти рядові, народні. Чому, тато, спитав хлопчик, букви на афіші одні більші, другі менші, треті ще дрібніші. Як великі, мовив батько, то артист народний, а маленькі, то, напевно, не на все пригодний. Бач, написано дрібними, що музика Баха, так той Бах, мабуть, між ними, найбільші невдаха. Двох онуків дід старий посадив на руки та розказує казки. Слухають онука, раптом менший і спитав: а скажи, дідусю, ви ходили в перший клас та ходив по блусю? От був номер, малюки сміхом залилися. Як до школи ви прийшли з бородою і лисією? Пожалійте, люб! Карпуза Саш, дуже він не любить їсти ману кашу. Каже, як пожежником стан я колись, потушу пожеж, де б не зайнялись. Тільки магазина я тушить не стану, де мені купує мама кашу маню. Учить мати свою доню, пам'ятай, Лариса. Скромність дуже прикрашає та прекрасна риса. Та чого ж тоді ви, мамо, сердитесь на тата, що у нього дуже скромна заробітна плата? Де з'явилися ми? Онук спитав бабусю, а бабуся пояснив старовинним дусі. Тебе знайшов у капусті. Тебе в параболі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов на соломі біля куні татку. І тут раптом обізвав якесь сонучатко. От сумайка так, сумайка. Хоч чекай з дому, хоч би одне появись, носить полячкому.